Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі продовжують ліквідувати наслідки ракетного удару по центру міста у ніч проти 14 серпня. Мешканці пошкоджених будинків та гуртожитку прибирають будівельне сміття, закривають фанерою розбиті вікна. Одесити, чиє майно постраждало в результаті ворожої атаки, можуть отримати грошову компенсацію. Який алгоритм дій оформлення такої допомоги, дізнавалися наші кореспонденти. Центр Одеси. Тут досі на тротуарах залишилися сліди розбитого скла. Нагадаємо, у ніч на 14 серпня внаслідок повітряного бою стався спалах на кількох об'єктах міста. Пожежа спалахнула в гуртожитку одного з навчальних закладів міста, а гіпермаркет згорів дощенту. Його будівля поновленню не підлягає. Майже 300 співробітників втратили роботу. Близько 300 будинків було пошкоджено внаслідок чергової російської атаки. Одеситка Олена Іванівна, мешканка будинку, який суттєво постраждав. Жінка досі перебуває у шоковому стані. Наголошує, мешканців врятувало те, що вони перебували в безпечному місці під час сигналу повітряної тривоги. Начало третього, непонятно що, стекла летять. Удари, це ужасно, звісно. Фізично, слава Богу, ніхто не пострадав фізично, але морально дуже тяжело. Як ти, коли не касаєшся себе, це трудно повірити, що ти летить. А тут прямо во двор, прямо у сусідки в кришу пробило, у мене стекла. Прихожая у нас там металічна дверь, і нет стекол. В прихожую виходимо. Минуло кілька днів після чергової масованої ворожої атаки. Люди потроху приходять до тями, прибирають уламки розбитого скла, закривають вікна фанерою та спеціальною плівкою. В результаті прильоту пострадала, вивернула решетку металічну і обломок ракети. Вот он у мене на фотографії, якщо видно, вот такий вот обломок ракети. Вывернул решетку металлическую, и слава богу, он остался снаружи квартиры. А в квартиру полетели все стекла, разбита рама, разбита москитная сетка, повреждена мебель и ламинат на полу, осколками стекла. Очень много стекла, собирала двое суток, собираю стекла уже, выношу. Ну вот так. А приходили к нам, конечно, и ЖЭКа приходили, замеры сделали к нам. Пообещали в течение месяца поставить окно, плетку получила в ЖЭКе. Для постраждалих мешканців міста особливо гостре питання отримання компенсації за пошкоджене житло. Алгоритм дій для власників майна, що було зруйновано внаслідок бойових дій, наступний. Якщо ви попали в таку ситуацію, то ви перш за все повинні викликати з ЖКС або з управляючої компанії фахівця, який заактує ваші пошкодження. Другим етапом з фотофіксацією ви звертаєтеся до райадміністрації, яка на своїй комісії затверджує ці акти, і бюджет міста виплачує до 103 тисяч гривень компенсації за пошкодження від країни-агресора. Ми з вами говоримо про мешканців міста, саме житлові квартири. Ми не говоримо про бізнес сьогодні, бо бізнес – це є відновлення, то держава компенсує. Про особливості механізму отримання грошової компенсації для відновлення житла розповідає депутат Одеської міськради. Ви вікна заказуєте самі. Бюджет не перераховує якимось конкретним підприємством, які виготовляють вікна. А ми саме говоримо про те, що ви самі замовляєте собі вікна, які ви хочете, які ви знаєте, де ви замовляєте, якість яку. Ви самі це все дивитеся. А місто просто компенсує грошима. Внаслідок російської атаки по центру Одеси в ніч на 14 серпня зруйновано майже 1500 вікон загальною площею понад 2000 квадратних метрів, зафіксували фахівці. Третю ніч в Одеському регіоні неспокійно. Російські військові кількома хвилями дронів камікадзе атакували південь України. Сили ППО збили 13 шахедів у межах Одеської та Миколаївської областей. Головною метою загарбників знову стали порти на Дунаї, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
У ніч на 16 серпня територія порту Рені знову зазнала масованої атаки дронів-камікадзе. Внаслідок удару зруйновано складські приміщення та адмінбудівлі. У металевих ангарах спалахнула пожежа на площі 10 квадратних метрів. Згоріли два трактори. Також постраждала будівля старого елеватора, частина силосів та складів для зберігання зернових. До того ж було зруйновано новий склад під зерно, який вже майже добудували. При цьому місцеві жителі вночі під час атак нарахували близько 10 вибухів. Деякі реніці поїхали за місто та бачили вибухи над портом. Як свідчать містяни, шахеди заходили з боку села Долинське. Внаслідок удару житлові будинки не постраждали. До ренійської лікарні було доставлено одного постраждалого – водія далекобійника, родом із Подільського району Одеської області. 31-річний чоловік із забоями ніг отримав медичну допомогу, від шпиталізації відмовився. За фактом порушення законів та звичаїв війни розпочато кримінальне провадження, зазначили в Одеській обласній прокуратурі. З Одеського порту вийшло перше судно з моменту припинення зернової угоди. Як повідомляє міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, контейнеровоз перебував в Одеському порту з 23 лютого 2022 року. На його борту понад 30 тисяч тонн вантажу. Контейнеровоз під прапором Гонконгу вийшов з Одеси 16 серпня і став першим судном, яке скористалося тимчасовим коридором з чорноморських морських портів України. Суховантаж, який застряг в Одеському порту з 23 лютого минулого року, зараз тримає курс на Босфор. На його борту понад 30 тисяч тонн вантажів, у тому числі продовольства. Нагадаємо, тимчасовий чорноморський коридор почав діяти 8 серпня і насамперед використовуватиметься для евакуації кораблів, які знаходяться в портах Чорноморська, Одеси та Південного з початку війни, повідомляють у Міністерстві інфраструктури України. Російські військові знову атакували центр Херсона. Через ранкові обстріли троє людей отримали поранення. Зруйновано школу та лікарню. Один із постраждалих внаслідок російської атаки – це пацієнт медустанови. 55-річний чоловік проходив курс лікування ішемічного інсульту. Внаслідок обстрілу у нього травмовано грудну клітину. Вночі російська армія обстріляла Микольське. У власному будинку поранення отримали літнє подружжя. Під авіаудар потрапили також села Ольгівка, Бургунка та Садове. Під артилерійським обстрілом знаходилася Новодмитрівка. 71-річний місцевий житель отримав поранення. Його госпіталізували з мінно-вибуховою травмою. Російські військові з артилерії атакували і селище Львово. Внаслідок вибухів поранено трьох місцевих жителів. У Херсоні під ворожим вогнем знаходилася прибережна зона, старий центр, спальні мікрорайони. Під артилерійський обстріл потрапив 50-річний водій автомобіля. У чоловіка діагностували мінно-вибухову травму та опіки, повідомили в поліції Херсонської області. Поліцейські розслідують факт наруги над тілом померлої мешканки Березовського району. На Одещині затримали місцевих жителів, які вивезли та залишили труп знайомої у лісі. Мертву жінку знайшли у лісосмузі неподалік залізниці в одному із сіл Великобояльницької громади. Як виявилося, загинула 30-річна місцева мешканка. Поліцейські встановили, що жінка випивала разом із знайомими чоловіками вдома в одного з них. Під час гуляння жінці стало погано і вона впала намертво. Чоловіки злякалися, загорнули її тіло в ковдру і на візку вивезли до лісосмуги. За попередньою інформацією, жінка померла від серцево-легеневої недостатності. Відомо, що вона страждала на туберкульоз. Правоохоронці кваліфікували дії місцевих мешканців як наругу над тілом жінки. Поліція розпочала досудове розслідування. Якщо суд визнає чоловіків винними, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Втратили орієнтир та заблукали. На Одещині затримали громадян Румунії, які незаконно перетнули український кордон. Українські прикордонники у водах річки Дунай виявили 7 громадян Румунії, які незаконно перетнули державний кордон України на катері. Іноземних туристів помітили у Кілійському гирлі, неподалік міста Ізмаїл. На борту судна знаходилося подружжя з 2 доньками та племінниками. За словами мандрівників, вони вийшли на річку прогулянку із сім'єю, проте втратили орієнтир. Випадково зійшли з маршруту та перетнули український кордон. За незаконне перетинання державного кордону румин притягнуто до адміністративної відповідальності. Після з'ясування всіх обставин мандрівників передали румунським колегам – прикордонникам, повідомили у Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Ще на 2 гривні подорожчає бензин до кінця серпня, прогнозують експерти. Збільшення вартості всіх марок бензину почалося з липня цього року. Ціни й надалі продовжать тенденцію до зростання. Чому вартість бензину дедалі більшає, пояснив експерт із енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Не встигли звикнути до нових цін на АЗС, як вартість палива знову починає зростати. Нагадаємо, що з 1 липня 2023 року в Україні відновили довоєнне оподаткування на паливо. Фахівці у сфері енергетики впевнені, що зростання цін триватиме і надалі з кількох причин. Перша – це, безумовно, повернення до довоєнних рівнів ПДВ та акцизного податку. Звертаю увагу, що підвищився не лише ПДВ з 7 до 20%, але і було повернено довоєнні рівні акцизного податку. Перше і друге мало в сумі спричинити подорожчання бензину десь на рівні 10-12 гривень і дизельного палива на рівні 8-10 гривень. Другий чинник – це зростання вартості нафтопродуктів в Європі, що безумовно відіб'ється на цінниках в Україні, пояснює експерт. Причиною було змінення нафтових котирувань в бік збільшення. Якщо наприкінці червня ці котирування ми бачили на рівні десь 74-76 доларів за барель, то тепер ми бачимо 84-86 доларів за барель. І це означає, що прив'язані до нафтових котирувань ціни в Європі зростають, а оскільки Україна майже всі нафтопродукти імпортує зараз через виведені з ладу російськими обстрілами нафтопереробні заводи, то і цей чинник буде накладатися на той, з якого я розпочинав. Нафтопродукти – це інфраструктурні товари, зазначає фахівець. Від їхньої ціни залежатиме вартість усіх товарів та послуг, що випускаються та реалізуються в Україні. Але нинішнє зростання цін на паливо не є підставою для підвищення вартості проїзду в громадському транспорті вдвічі і більше, акцентує експерт. За його словами, це спекулятивні маніпуляції. Навіть з урахуванням найгіршого сценарію на європейському ринку, коли там будуть, наприклад, 90 доларів за барель буде коштувати нафта, не більше, ніж на третину. А оскільки в вартості перевезень, транспортних перевезень, складова паливна не перевищує половини, то це означає, що найбільше, наскільки можуть підняти ціни, наприклад, власники маршрутних таксі, це на 15%. На думку експертів, дизель і бензин наймовірніше подорожчають ще на 2 гривні до кінця цього місяця. А ось подорожчання газу для автівок може і не відбутися. У великих мережах маємо зростання вже до рівнів вищих, аніж там 55 гривень, якщо за літр бензину. І вище там, аніж 52 для дизельного палива, але це, звісно, не остаточні показники. Паливо буде дорожчати і далі, і, на жаль, це об'єктивний процес. Проте експерт зазначає, що запасатися паливом немає особливого сенсу. Можете, звісно, зекономити там декілька гривень, якщо зараз закупитися, заправити бак наповну, але я не бачу в цьому якогось сенсу. На жаль, ми зараз перебуваємо в тій ситуації, коли вибирати, власне кажучи, нема з чого, тому що єдиним джерелом надходження палива є, безумовно, і виключно цей самий західний кордон, ці самі європейські нафтопродукти. Вони зростають в ціні, отже, зростатимуть в ціні і бензин з дизельним паливом, і з автогазом на заправку. Є малятко, діяла з 2020 року в експериментальному режимі. У серпні Кабмін вніс зміни та затвердив порядок надання цієї комплексної електронної публічної послуги.
Е-малятко – комплексна електронна публічна послуга, складається з декількох і надається громадянам України. Через Е-малятко відбувається державна реєстрація народження та визначення походження дитини, декларування її місця проживання, призначення допомоги при народженні дитини, внесення відомостей до реєстру пацієнтів та до єдиного державного демографічного реєстру, реєстрація в державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, надання грошової компенсації варто одноразової натуральної допомоги, пакунок малюка. Через Е-малятко також можна отримати посвідчення батьків багатодітної родини та дитини з багатодітної сім'ї та призначити допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних родинах. Послуга Е-малятко надається винятково за бажанням батьків дитини або одного з них через заяву про державну реєстрацію народження. Саму заяву можна подати особисто через портал «Дія», через Центр надання адміністративних послуг, у відділ державної реєстрації актів цивільного стану та в закладі охорони здоров'я, що надає медичну допомогу під час пологів. У найближчі кілька днів на Одеський регіон очікує спекотна погода без опадів. В області місцями повітря прогріється до 35 градусів, прогнозують синоптики. Традиційно серпень радує одеситів, гостей міста і мешканців регіону по-справжньому літньою погодою. Залишилися 2 тижні останнього місяця літа, і вони будуть спекотними, говорять синоптики і пояснюють, що спричинить подібні погодні умови. Упродовж наступних кількох днів в Одесі та області спостерігатиметься поле високого тиску, а також відчуватиметься вплив гребня антициклону під назвою Лотте, який матиме центр на північному сході від України. У місті Одеса та Одеській області малохмарна погода та без опадів. Повітряні потоки переважатимуть північно-східного напрямку, швидкість помірна 7-12 метрів за секунду. Температурний фон. На території України пануватиме доволі тепла повітряна маса, тому очікуємо доволі високі температурні показники. Вночі по місту Одеса 21-23 градуси, вдень 30-32. Температура морської води відповідно 23-24 градуси. В Одеській області вночі 18-23 і вдень 30-35. На автошляхах області видимість добра. За попереднім прогнозом, на подальші дні характер погодних умов залишається без особливих змін. Над територією України та Азово-Чорноморським басейном буде зберігатись антициклональний тип погоди. 18-21 серпня очікується мінлива хмарність та без опадів. Вітер північно-східний, нештормовий, 5-10 метрів за секунду. Та доволі високі значення температури. Вночі 17-22 і вдень 29-34. Синоптики також попереджають, найближчими днями 17-19 серпня очікується надзвичайна 5-го класу та висока 4-го класу пожежна небезпека, що також пов'язано із антициклональним характером погоди, з високим температурним фоном. Фахівці відзначають, що максимальна температура в плюс 35 градусів для Одеського регіону у серпні є нормою, тобто температурний фон в цілому знаходиться хоча і на кілька градусів вище, проте все ж таки у рамках сезонної норми. Морські малюки – так називаються надводні українські морські дрони. У СБУ показали, як працює унікальна українська технологія. Українські морські надводні дрони в липні атакували незаконно збудований Кримський міст, а також російський великий десантний корабель і танкер. Морські малюки є унікальною розробкою Служби безпеки України. Дрон «Сі Бейбі» здатний транспортувати до цілі 850 кілограм вибухівки. Голова СБУ Василь Малюк поділився подробицями подальшого застосування українських морських дронів. Сьогодні в процесі розробки та реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів, зазначив голова Служби безпеки України. Жити, щоб пам'ятати, пам'ятати, щоб жити. Наприкінці серпня в Україні День пам'яті загиблих захисників. До цієї дати в Одеській міській бібліотеці відбулася зустріч юних спортсменів Одеського регіону з рідними та близькими Сергія Оганезова, одесита, молодого бійця ЗСУ, який загинув під Миколаєвом на початку повномасштабного вторгнення. Поруч з життям завжди потенційно перебуває смерть. Ця думка філософів стає найбільш зрозумілою у повній мірі саме зараз, коли вся країна живе у форматі воєнного часу, коли кращі представники суспільства захищають державу у гарячих точках. Сергій Оганезов – одесит, воїн Збройних сил України. Юнак був дуже обдарованим, згадують його рідні, намагався все встигнути у житті, мав 2 вищі освіти.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, у перші ж дні пішов добровольцем на фронт. Життя молодого захисника обірвала у березні минулого року ворожа авіабомба, що влучила у місце перебування військових. Він був дуже талановитою людиною, він знав багато мов. Він був дуже спортивною людиною, він був майстром спорту з боротьби самбо і кандидатом у майстри спорту з боксу. Він мріяв про дуже велику родину. Він дійсно був дуже вдячний батькам за те, що його виховали гідним, і він так само мріяв виховати своїх дітей. Його найбільша мрія, от на той момент, коли ще не було війни, і за рік до того, він дуже сильно хотів, щоб батьки виїхали за кордон в першу свою подорож за своє подружнє життя. Були вже куплені квитки, вже було все заброньовано, але, на жаль, почалась війна, і його мрії таки не судилось здійснитись. Сестра загиблого одесита Аліна Оганезова створила журнал про загиблих захисників, зокрема і про її брата. На зустрічі були присутні й батьки хлопця. Сергій Суренович Оганезов – заслужений тренер України з самбо, а також друзі загиблого. Кожному було що сказати. Він був зірцем справжнього друга, ніколи не підводив, завжди був готовий прийти на допомогу. І в цьому велика вдячність його батькам. Дуже дякую батькам Сергія за те, що в мене, от в моєму житті, була така людина. Людина, яка дійсно дала мені певний досвід. Я дякую, що маю змогу бути з вами. Хочу з великою повагою подякувати вам за виховання вашого сина. Це яскравий приклад настоящої мужньої людини, яка віддала своє життя заради нашого миру. Герої – це не міфічні, а звичайні люди, що живуть поруч з нами, впевнені присутні на зустрічі. На жаль, цієї людини нема. І ми цей захід проводимо, ну, можливо, так звучить, патріотично, але, звісно, для того, щоб ми всі поважали свою батьківщину, любили своїх батьків. Юні спортсмени під час зустрічі мали змогу не тільки дізнатися більше про українських захисників, хлопці та дівчата отримали посвідчення у кандидати у майстри спорту. Українці об'єднані по всьому світу, особливо за таких скрутних часів для нашої держави, надають допомогу навіть на відстані. На початку повномасштабного вторгнення голівудська актриса-одеситка Аліна Смоляр допомагала евакуюватись українцям, а зараз збирає кошти для Збройних сил України. Українська голівудська акторка Аліна Смоляр розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в США, не змогла стояти осторонь, коли її країна опинилася в надскладних умовах. Тому дистанційно допомагала українцям евакуюватися. Спочатку ситуація з логістикою була надважкою, пригадує волонтерка. Ми не знали, де підірве, чи можна їхати поїздом, тобто хтось дуже боявся їхати потягом, хтось боявся їхати автобусом, хтось боявся їхати машиною. А якщо там якісь літні люди, тобто треба було їх якось переконати, що це тільки один шлях, ось якщо ви зараз так не поїдете, то ви вже і можете зовсім не поїхати. Mm-hmm. Тобто це також психологічний момент був, щоб поговорити з людьми, їх переконати. Попри думку, що європейці є американці, втомилися від війни, Аліна Смоляр розповідає, що зараз дійсно модно допомагати Україні. Досі я бачу, я їду по Лос-Анджелесу і бачу, що висить флаг України, висить флаг Америки. Основна ідея Америки – це свобода. Так. І тобто вони розуміють, що за що ми боремося і чому вони допомагають. Тому багато американців, скажімо так, більшість американців за Україну і допомагає Україні. Ті, хто мене знають, звичайно, мені пишуть, мене запитують, як там коїться. Зараз напрям підтримки трохи змінився і в пріоритеті допомога Збройним силам України. Акторка розповідає, що зі Сполучених Штатів допомагає своїм друзям-військовим збирати кошти. Кожна гривня важлива. Вже відкрито збір для Одеської бригади. На дрони, на машини. Тобто, знаєте, в мене товариші та друзі, які воюють зараз, ми тільки там купили їм машину, так вони їдуть, машину розстріляли, так. І треба брати нову машину, чи треба з цією щось робити. Тобто гроші потрібні завжди. Завжди потрібна допомога, тому ми завжди збираємо.
Потреба в автомобілях чи їхньому ремонті є завжди, каже акторка. Зараз відкрито збір на ремонт машини для 126-ї бригади тероборони 222-го батальйону. Долучитися може кожен. Українка з одеським корінням Аліна Смолер знялася в серіалі від Netflix, епізод якого отримав статуетку Еммі, яка вважається американським телевізійним еквівалентом премії «Оскар». Акторка розповіла, як відбувалися зйомки на голівудському майданчику. Епізод «Джибаро» серіалу Netflix «Кохання смерті роботи» нагородили статуеткою Еммі за визначну короткометражну анімаційну програму. В нас не було ніякого гриму, в нас не було ніякого одягу, тобто все це анімація. То що вони зробили на старий мотив, тобто знаєте, коли ось діснеївські мультфільми робили, тобто вони, скажімо так, це не фотографія, це не грим, це все комп'ютерна графіка. Угу. Тобто що вони зробили щось нереальне. Ми навіть не могли собі уявити, як ми будемо виглядати. Долі глухого лицаря та міфічної сирени переплітаються у небезпечному танці. Такий опис серіалу на платформі. Хоч в серії не було слів, Аліна Смолер розповідає, що саме через танець виражали всі емоції. Для мене це не було щось нове, це просто було цікаво попрацювати з видатним режисером, скажімо так. І мій партнер також, тобто він дуже талановитий. І мені, скажімо так, було приємно і дуже цікаво було попрацювати з такою командою над ось таким проектом. Голівуд зараз переживає не найкращі часи, їм розповідає продюсерка. Сценаристи, режисери і актори мітингують проти несправедливої оплати праці. Але роботи вистачає, говорить Аліна Смолер. Планів багато, але про них згодом заінтригувала акторка. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.